Для виставки у Луврі Віталій Миргородський реставрував серед інших рельєф усікновення голови Івана Предтечі із Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Роботи, каже, було чимало і не зовсім безпечної. Шар клею, який був нанесений з зворотньої сторони, і там виявлені були гриби. Цей шар клею знімався, так як це був як розсадник грибів. Робив антисептування. Спочатку робилося антисептування, тому що якщо працювати з грибком і знімати шар клею, то це небезпечно для здоров'я реставраторів. Параделла усікновення голови Івана Предтечі тепер без грибка. Інша параделла пінзеля «Чудо святого Миколая» поряд вже зараз, як це було у старій експозиції краєзнавчого музею, висіти не може, бо «Чудо святого Миколая» на виставку до Лувру не їздило. Тому від можливих шкідників дерева ця робота не убезпечена. Аби вона не заразила інші, вся надія на київських реставраторів. Згідно домовленості, і навіть нам обіцяли оце центр реставраційний, так, київський, що другу параделу вони нам теж відреставрують, тому що ми бачимо, наскільки по-новому зараз виглядає параделла відсічення голови Івана Предтечі, яка експонувалася, на жаль. Ще одна параделла «Чудо святого Миколая», вона не була на виставці і теж потребує зараз реставрації, тому що коли ми будемо вже експонувати разом, треба буде, щоб реставратори оглянули, тому що, не дай Бог, будемо говорити, жук-точильник не був в тій роботі, і це вже є загроза для інших робіт. Віра Стицько каже, що Тернопільському обласному краєзнавчому музею дуже пощастило, що фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України, попри цілу вервицю інших охочих музеїв держави, взяли за експонати саме Тернопільського краєзнавчого. Коли привезли з Лувру роботи пінзеля, київські реставратори 2 дні вивчали фонди краєзнавчого музею. Відтак є надія і на дальшу співпрацю з Національним науково-дослідним реставраційним центром. Бо без реставраторів, кажуть музейники Тернопільського краєзнавчого, біда. Вважати, я один з музеїв, який не має свого реставраційного відділу. Це є дуже прикро, тому що інколи роботу можна врятувати, навіть трошки, як її зафіксувати на якийсь час, так, поки перевезуть, довезуть. Тому дуже важко, що в нас немає реставраційного такого центру. І ми дуже сподіваємося на те. І ніби є такі попередні домовленості з пані Світланою Стрільникою, що вони будуть якось допомагати нам, включать такі кращі якісь роботи з нашої збірки в план, реставраційний план, бо це є державна структура. Мене дуже здивувала якраз колекція, якою володіє Тернопільський краєзнавчий музей. Це дуже високий рівень робіт. Ось пані Віра показувала роботи Осинського. Є невідомі, вони зазначені як невідомий автор, але дуже велика вірогідність, що все ж таки, якщо це не Осинський, то хтось із учнів пінзеля.